Выбираю машину, которую мне Женя не купит. Друзі, вона вибирає собі тачку, хоче купити якусь круту тачку чи ні? Я дуже загорілася. Вона загорілася автівкою, тому що ви знаєте, що... Ну, тим, хто не знає, можливо, в нашій країні можливо купити автівку без розтамажування і взагалі. Тобто, любе авто, в якому ви можете в любе вибрати, там, в любій точці світу купити, пригнати, і не треба за неї башляти. Коротше, можете купувати по любій ціні, яку ви хочете. Можна зараз взяти за 1000, за 2000, за 1500 доларів автівку і їздити. Я любу мечтаю. Марку. Мерседеси, реношки, які ви там. О, Боже мой, а це тепер моя мечта. В нашій країні, у нас в Україні, у нас вільний доступ до автомобілів у всьому світі. Ви можете без розтамажування взагалі купляти любу автівку у світі. Можна пригнати з Польщі, з Литви, Германія, тобто там Чехія, Фінляндія, з будь-якої країни. Ось смотри. Ніка вибирає. От є жовта. От, посмотри, яка. Це ти таку вибрала? Скільки воно стоїть? 984, чуєш, 1000 доларів. Навіть менше, менше ніж 1000 доларів. Мне нравится прикинь, вот эта черная. Смотри, какая она красивая. И сколько коштует? Ну, тоже так само. Тоже в таком районе? Да. Штука баксов? Это вообще 35 тысяч гривен стоит автівка, вы прикиньте. На автомате? Шукай да. Автомат. А чего ты решила купувати себе автівку? Не знаю, заговорились с тобой. То, что оно реально доступно и дешево, ну, да? Ну, я просто, Женя сказала, что за 1000 евро можно купить машину. Там можно за купить за 1000 евро. Нефиг делать. Я очень Мерса сильно, можно взять. Я очень сильно удивилась, думаю, да ну, за такие копейки купить нормальную машину. Решила проверить, правда это или нет. Ну, зашла на сайт и увидела, что там и по 1200, и по 1300, и классные машины действительно есть. Просто я не люблю цветные машины, там серые, зеленые, синіє. Там є різне, красиве. У нас є доступ. У нас реально є доступ купляти автівки. Ті ми... А зараз просто суть в тому, що ціна деньгам, вона, ну, обесценюється деньги. Поэтому, якщо у тебе є деньги, їх нужно правильно вложити. А в тебе є ті кошти? Ну, немного є. Я же собирала. І що, беремо на автівку хватить? Ну, на автівку не хватить, ну, папа мені торчить немножко денег. І ти можеш доложити купити собі, да, машину? Ну, могу, наверное. Офігеть, блін. Смотря прикинь, какую я выберу, за сколько. Ну, это было бы просто, я бы, наверное, разрыдалась просто от счастья и не могла бы поверить, наверное, еще пару лет, что у меня есть машина. Но это очень тебе прикольно. Сначала надо выучиться. Женя, мне, понимаешь, пока я выучусь, уже позакрывают все, что только можно и нельзя. Поэтому, блин, ну... Фу, ты так лука наилась, это пипец. Ну еще, а, ты меня не любишь теперь? Не, ну меня тоже не всегда, я не наоджу. Ну, ничего страшного. Самое круто, что у нас есть доступ в нашей стране. Выучишься, Женя, пока ты выучишься, пока ты поздаешь на права, уже... Правила будут другие, и уже нельзя будет нормально купить машину. Поэтому лучше ее купить, чтобы она просто, пускай она стоит, но ты знаешь, что она уже вот у тебя, блин, стоит под боком, и это твоя машина, у тебя ее никто не заберет, и это уже твое. Не, а, ну, а выучиться потом и сдать на права, ты всегда успеешь. А вот ту красную покажи, какую ты нашла. Красная, ну, ты, кстати, она тоже таку, очень такую красивая. Офигенную красную нафтивку нашла, вообще тачка бомба. Очень, тоже. Какого она... року? Купешка. Ну, купешка, автомат. Ти дивись, щоб взагалі був здесь автомат, а не механіка, бо на механіку дуже буде важко їздити. Ну, Женя, нету у мене стоп. Оце у нас доступ в Україні, реально. Ми завжди так купували такі автівки. А, ось. Листа дивіться, вниз. Яка. Зараз я вам покажу. Там збоку вона дуже красива. Да, вона збоку красива. Ось все. Вот, вона прям як спортивна. І скільки така машина стоїть? 1470. 1470? Ну, треба посмотреть, я ж не запам'ятаю. Ну, така прикольна машина, я не знаю.
Можна було б... Ну, $1500, ви прикиньте, тачка яка. Це Hyundai? А, ні, вона стоїть $1250. $1250, ви представляєте? Дуже це красиво. Взагалі панти. Така дівчатка. Це десь, ну, блін, я не знаю, 42 тисячі гривень десь. В общем, можна взяти автівку. Блін, взагалі, я... В нас взагалі в нашій країні вже немало, та взагалі практично нема ні Жигулів, ні у цих, ні Лада, ні, ну, взагалі, у цих, короче, сабдеповських, СССРовських автівок взагалі нема. Всі купляють машини, всі їздять на американських тачках, на любих вони доступні. Я теж їжджу на американській машині, купував її тільки в Америці, бо це доступно, дешево. Тобто в нашій країні це велика перемога, що ми можемо їздити на... автівках своєї мрії. І якщо так реально, буде, без проблем взагалі. Оце на демократія. Вот это, оце Європа. Мені даже хватило б. 1250? На красну? Да. Блін, ну прикольно. Hyundai? Да. А якщо вот її покупати, вот я її купила, забрала, да. Щось все, розтаможка безплатна в Україні. Нам не треба взагалі платити за розтаможку. Все, взагалі не треба платити. Вот так, ти зараз ось от за 1250 береш, потім, ну але ж тобі все одно якісь кошти треба, там ще 5 баксів буде 500, хоча б за її поставити на учет, Ніка. Там треба брокеру заплатити так-то, так-то, так-то. Я хочу. Очень. Ну класна була б машина, щоб у тебе така була. Ну, якщо чесно, мені суть в тому, що мені на 25 лет папа должен був покупати ноутбук, но он его не купил. По определенным причинам. И поэтому папа мне на день рождения как минимум торчит 20 тысяч гривен, потому что он собирался мне ноутбук покупать за 20-25 тысяч. Ну и у тебя гривен. Есть твои кошты, да? Ну у меня тысяч, ну неважно, есть вообще. Есть, да? Да, и если папа мне добавил бы вот еще как раз то, что он собирался мне покупать ноутбук, я бы могла ее купить прям вообще, прям завтра. Показывай, у меня тут я не то я тебя не показываю взагалі. Даже я тебе показываю. Ну, ты показывал тут немножко. Не, я тебе не показываю. А что ты пока, что ты хочешь? Что я хочу? Что ты на меня перевернул? Ничего. Блин, Женя, какая она красивая. Какая она красная, видит как спортивная, посмотри. Вот сбоку, а ты представляешь, еще затонировать. О, тачка вот вообще. Просто, посмотри. Вот прям еще, вот ты представляешь, вот так вот еще черные тонированные эти. Да ты шо, Женя, посмотри. И все, она сколько? $1250? Да, посмотри, какая она ляля. Глянь, ну какая красивая, какая красивая. Я тебе говорю, тебе полностью хватает на эту машину, прикинь. Ну на эту хватило бы, да. Тупо хватает на эту тачку. А что это такое? Это, тут не видно, что это такое? Это салон. А, так подожди, это механика, Ніка. Це, ти там подивись, там должно бути написано. Бо якщо воно не написано, Жень, я ж тебе говорила. Вообще взагалі уже. Нічого. Ну написано, купе, блін. Так і що, що купе? Открий, открий. От какой хорошо написано. Что там написано? Бензин, купе красный. Да, КПП, мануально, блин. Что такое написано? КПП? Коробка передач, блин. Мануально. А я откуда знаю? Це ручна. Ну. Ручна. Ну, извините, тогда. Блин, на ручки, ну его нафиг. Це кажуть, на ручки сокращено. Це ти в Польщі, да? Дивись. Ну, теж, да, в Польщі смотрю. Там можна, ну, диви, який кабрик був. Ой, ось, диви, яка маленька. Та я не люблю такі. Тисяча баксів, взагалі. Мені подобається білий, чорний і красний. Я не люблю голубі, зелені, бордові, сіро-буро-малінові. Мені такі не подобаються. Кабрик би собі взяла, кабріолетик би якийсь би її. І що, і тільки літом на кабрике на твоєму їзді, да? Ну, а потім що? Літом. Так там криша закривається. Криша ж у кабріолеті. Так і що мені твій кабрик? Кабрик тільки на 3 місяці літа і все. Що ж мені твій кабрик? Блін. Мікроавтобус собі візьми, то будеш возити волонтерством займатися. Ага, хорошо. Все, все сказав. Спокійної ночі. Ось, диви, який синенький. Я не люблю. Тобі ще раз? Тисяча баксів. Мільйон раз повторіть. Пижик, блін. Що я не люблю цвітні машини. Ну, любиш, не любиш. Це таке вже.
А що, ти мені його покупаєш, що ти чорна. Розказуєш, або що? Ні, а чого? Це таке вже, що ти тут любиш, не любиш. За свої деньги я буду покупати те, що мені подобається, а не те, що любиш, не любиш. До, згоден з тобою. Так отож, а не любиш, не любиш. Любиш, не любиш, це аби ти мені прийшов, а так коробочку з ключиками подарив, а тоді любиш, не любиш. А так... Ні, херовий сайт. Ну, шукай краще. Хорошо, найду. Ще є якийсь там сайт, дивись на... Та спасибо, ти мені вже підказав сайт на польському язикі, який я взагалі нічого не поняла. Язик? Ти повинна вчити язик. А що ж ти не перевів місяць? Дивись, то є переводчик, можеш знайти. Ну, ти ж не знайшов мені переводчик на телефоні? Ні. Ну, так а що ти виділюєшся? ЛТ, на сайті ЛТ дивись ще. Друзі, є одна дуже важлива тема. Ніка зараз вибирає в Інстаграмі. Що ти вибираєш? Іграшку. Іграшку, синочку. Іграшку – це ігрушка має вподобання зайця чи кроля. Зайця з стоячими вухами, коротше. Вона хоче купити, давай. Хоче... Іди, давай покажемо, коли прийде вже. Давай, добре. Вона хоче купити зайчика, дуже красивий зайчик. Їй там продавець продає його. Але умова... Ніка мені тут розказувала, ні, що нету, на ложка все без проблем. Ти послухай, нету такої оговоренності. Ну, можна на ложка, дійсно, можна оплатити на карту. Ну, так. Я захотіла оплатити на карту і все. Ну, ти розумієш, що це ж велохатрон тебе зараз надурить. Хорошо, давай, я ж говорю. Вона мені пропонує, ну, давай. Якщо я от все оплатила, якщо ця посилка приходить, ти мені її оплачуєш. Не поняв. Ну що ти не поняв? Я оплачую цього зайця? Да. Тільки зайця? Ну да. Добре. А якщо в тебе дурять, ти ж я зараз скидую всю суму на карту, то ти мені віддаєш. А чому? Мене надурять? Тебе надурять на твою суму, і ти мені ще вертаєш ще суму за зайця одну. Хорошо. Домовились? Да. Все. Тільки якщо ми домовились, то ти платиш за цього зайчика. Добре. Хорошо. А якщо тебе зараз людина кидає, це лохотрон, що це і аферістка в Інстаграмі. Хорошо, хорошо. Давай спорим. Давай. Все, давай. Раз, два, три. Все, заспорили. Все. Все. Я думаю, що у мене скоро буде гроші. Бо її кинуть стопудово. Хорошо, хорошо. А ти все. Поки ждеш? Ждіть результату. Да? Ні, мені просто інтересно. Дуже цікаво. Ну, кинуть то кинуть. Це не така уж сума, там, копійки. Це ще та бутилка піва. Ну, все, домовились. Були піпіс. Пупсик. Реально, дуже болить голову. Ти мій Женька, сладенький, мій Женя. Покажи. 27. 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. Жесть. 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46. І вони всі дохлі? І вони всі мертві. 46, подивись, почти 50 цих за день нападали. Блін, це піздець. І друзі, вони всі мертві, да. Прикинь, ці ще довбані жуки, коротше, вони, я не знаю, це кожен рік вони отут ось на вікні. І це по 50 штук, ти можеш представити за цілий день? Вони вмирають, вони не виновлено от якось кривої зліані вмирають, вони ж перевернуті. Та я хіро знаю, треба знайти. І дивись, і суть в тому, що вони всі перевернуті спиною... Незрозуміло, звідки вони взагалі ползуть. Я не можу вже їх деякі... Кілька років я не мені кажуть, вичисли. Що вони на цю... На криші? На, да. Я теж так вважаю, що вони на криші. Туди. Якщо вони ось цього дому, значить вони от... Боже мой, це якийсь піпець. Тільки вже. От куди вони тут пролазять? Я не знаю. Ну, де, значить, якісь щелі, я пізно. Я не знаю, вони вже просто задовбали. І вони, походу, ж лізуть зверху, падають. І кухні, тому що вони всі... А там бабушки нема в кімнаті, прикинь. Тому що вони всі перевернуті на спинах. Всі, всі, вони всі на спинках. Пипец.